Кіберпіцу замовляли найкращі французькі кухарі-гуманоїди. Вже замісили тісто. Електронні піцайоли наступають на п'яте справжнім у французьких ресторанах. Там створили робота, який готує піцу. Його електронні руки замішують тісто, змащують його соусом, кладуть у піч, а потім пакують у коробки. І все це майже зі швидкістю світла. Одна піца за 30 секунд та цілих 120 за годину. Посмакувати такий фастфуд під рестораном вишиковуються довжелезні черги. У той час, як винахідники робота тішаться його успіхам, інші кухарі нарікають на конкурентів, кажуть, можливо, роботи і готують піцу швидше, проте роблять це без душі.